Двоє загиблих та 24 поранених людини внаслідок вчорашнього обстрілу Миколаєва росіянами. Червоний Хрест, евакуація та транспортування поранених – один із напрямків роботи. Затримали у Києві, в Миколаєві обирають запобіжний захід. Олексій Казиміров постав перед судом. Сьогодні в день російські окупанти вчергово нанесли ракетно-артилерійський удар по інфраструктурі міста Миколаєва. Поцілено в промислові об'єкти та портову інфраструктуру. На жаль, станом на зараз є інформація про одного загиблого. Це цивільний працівник. Окрім того, є поранені. Щодо ситуації в області, тривають бойові дії. Ситуація досить складна, проте повністю контрольована збройними силами України. Як вам відомо, ви чули, скільки було обстрілів. Вночі російські окупанти чергово намагалися поцілити в об'єкти на території Баштанського ОТГ з застосуванням крилатих ракет повітряного базування Х-31, проте обійшлося без жертв. Я начал кричать жену звать, молчи. Ну я кое-как, темно, думаете, сразу темно стало. Выполз на улицу, никого. Начали потом пожарники приехали. Ну и нашли жену во дворе. В день 29 серпня одна з російських ракет С-300 вбила дружину Олександра. Приліт прийшовся на подвір'ї будинку подружжя. Чоловік на момент вибуху перебував в кімнаті, жінка – на дворі. Я був в кімнаті. Жена була на вулиці, я комп'ютер включив, не пам'ятаю, що там було, воно тут ударило, і окно, на мене окно, і там рядом стоїть диван, і на диван я так окно придав. Все, і повний дим, повний пилів. В момент вибуху в своєму помешканні перебувала Наталія. Будинок жінки вщент зруйнований. А де ви ховались? Там повністю, я бачу, у вас будинок зруйнований. Як ви? Ну, там в дальній будинку саме було, повезло. Загинув і чоловік, який проходив повз будинку, куди влучила ракета. Російські війська вкотре використали ракети С-300 проти мирного населення міста. Ще 24 людини отримали поранення, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Продовжуються пошуки нерозірваних та місць влучання ракет. Тобто вони ще тривають. Тривають також слідчі дії у зв'язку з тим, що під час чергового обстрілу міста Миколаєва, до яких хаотичному порядку повернулися російські збройні сили, тобто обстрілюють знову приватний сектор. У нас є дві загиблі особи. Одна літня жінка, яку вбило просто у її помешканні, та чоловік, який просто проходив повз. 12 російських ракет прилетіло по місту. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Внаслідок обстрілів пошкоджена і міська школа. В будівлі вилетіли вікна та повибивало шибки. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Слышали взрыв, дым валил. Ну и кинулись тушить. А что там было, прилет, не знаем. Никто не пострадал, соседки дома не было. Сначала испугались, думали, что она дома. Почему мы и кинулись сразу и с ведрами тушить, и все. А и оказалось, ее дома нет. Ну и пожарные вызвали, пожарные уже приехали тут. И мне не было дома. Соседка увидела, что горит. Вот стала кричать. Все... Соседка увидела, стала кричать. Выбежали все соседи, стали тушить пожар полностью. Мне звонить, и я, в общем, приехала, а уже вот все такое. Крыша полностью, двери металлические. Ну и здесь все вот пристройки, полностью все. Это крыша летняя. Ну, сами видите, вот. Thank you.
Миколаївське товариство Червоного Хреста займається допомогою цивільному населенню. Вони евакуюють жителів сіл, де ведуться бойові дії, розміщують їх в евакуаційних центрах та надають постійну підтримку. Також організація допомагає розвантажувати роботу швидкої допомоги міста. Волонтери самостійно транспортують хворих до лікарень, а маломобільних людей по завершенню лікування забирають з медичного закладу. Одною із складової активності Червоного Хреста в Миколаївській області є підтримка нашої так званої медицини катастроф у питаннях, пов'язаних з вивезенням людей, які опинились у лікарнях і мають бути перевезені з лікарні в лікарню, також у питаннях щодо перевезення з лікарень людей додому. Зараз ми прямуємо у одну із лікарень нашого міста, аби зібрати ось такого хворого, який там закінчив лікування. Це не просто хворий, це та людина, яку колись Червоний Хрест вивіз з одної з гарячих так званих точок і привіз до евакуаційного центру. Селомірне, Вітовський район, Миколаївська область, рядом тут 25 кілометрів. Рядом будь комуни росіяни стоять. Я до последнього там був. Мені під хату 3 снаряди залетіло. А упав я якраз під вечір, шло це саме. Була тривога. Вот эта. Ну, повітряна тривога. І я бігом спускався вниз по ступенькам возле центрального ринка и зацепился кроссовком, ушел. И они мне не хотели резать, нам деньги нужны. Я вон Аркадию позвонил, он сразу помог, созвонился. Протягом доби 29 серпня на території Миколаївської області зареєстровано 6 пожеж. 4 з них виникли внаслідок російських обстрілів. Горіли будинок, автомобіль, суха трава та сміття. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. 29 серпня внаслідок влучання уламків російських боєприпасів виникла пожежа сміття на вулиці Севастопольській у місті Миколаєві. По прибуттю рятувальники встановили, що вогонь встиг перекинутись на дах житлового будинку. Пожежу загасили на площі 10 квадратних метрів. Також ліквідували пожежу автомобіля, який знаходився на території приватного домовладіння на вулиці 8 Поздовжній міста Миколаєва. Займання загасили на площі 5 квадратних метрів. Через обстріли сталися 2 пожежі сміття та сухої трави у Миколаєві та в селі Калинівка Воскресенської територіальної громади Миколаївського району. Площа займання склала 3700 квадратних метрів. Інші пожежі не пов'язані з бойовими діями. Тривають позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. На світанку ворог двічі атакував ракетами повітряного базування Х-31 Баштанський район. Людських втрат нема. Нашими бомбардувальниками протягом ночі нанесено 2 удари по районах зосередження ворога в районі Киселівки і Костирки. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 220 вогневих завдань, в тому числі по 3 мостах – Антонівському автомобільному, Антонівському залізничному і Дарівському – для закріплення їх непрацездатного статусу. Втрати російських військ станом на 30 серпня. Особовий склад – близько 47 550 осіб. Танки – 1954 одиниці. Бойові броньовані машини – 4294 одиниці. 1079 артилерійських систем, 282 реактивні системи залпового вогню, 151 засіб протиповітряної оборони, 234 літаки, 847 безпілотних літальних апаратів, 204 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3217 одиниць, спеціальна техніка – 103 одиниці, 15 кораблів та катерів, збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Олексія Казимірова, якого підозрюють у вимаганні грошей, відправили на 2 місяці під варту без права внесення застави. Після оголошення про підозру майже рік чоловік переховувався від слідства. Затримали Казимірова 29 серпня в одному з ресторанів Києва. Міру запобіжного заходу обирали в Центральному районному суді Миколаєва. Коментувати рішення судді Світлани Скрипченко сторона захисту і обвинувачення відмовились. Самому ж Олексію Казимірову під час засідання двічі викликали швидку допомогу. Застосувати на строк до 26.10.2022 року включно до підозрюваного Казимірова Олексія Олексійовича 3.07.1989 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, Казимірова оголосили в міжнародний розшук 22 вересня 2021 року. Затримали його у Києві в серпні 2022 року. Казимірову інкримінують частину 2 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання, погроза вбивства». Санкція статті передбачає ув'язнення до 7 років. 32-річного Олексія Казимірова разом із 71-річним батьком Олексієм Тумком затримали 11 вересня 2021 року співробітники СБУ. За версією слідства, чоловіки придбали автівку на іноземній реєстрації, а згодом вимагали від колишнього власника 800 доларів на ремонт, погрожуючи вбивством. Веселий песик на фоні загиблого росіянина на танку та інші. Художник Вадим Пустильник приніс 7 своїх робіт політичних карикатур. Говорить, пише картини з дитинства і давно не рахує їх кількість. Я малював швидше, бо був молодіший і здоровіший. Могу й день, могу і тиждень, могу і місяць. А могу взагалі засунути недомальоване, воно буде роками десь там стояти, пилити. Ірина Гудим і живий тоді ще був Володимир Юрійович Кучков, редактор вечірнього Миколая. От, і позвали до себе на бесіду. І тут же запропонували мені взятися за ілюстрації книжки Сашка Кереш. Ну, Сашко відомий в Миколаєві кіборг, який захищав аеропорт Донецьк. Одна з найкращих. Я не знаю, які саме найкращі. Розцвіт торговлі, якщо російська. От. Ну, це ринок був зображений наш центральний. Андрій Водотурський. Ну, в мене була виставка, він був на цій виставці. От. З жінкою щось там йому приглянулося, він серію робот купив. Виставки всі були цікаві, кожна по-своєму. Була ще в Одесі виставка. У мене є улюбленіша картина, її тут нема. Її мало хто бачив. Це маленька-маленька акварель, о, там намальована на дачі. Інший художник Сергій Луньов написав 161 картину, демонструє третину. Майже всі вони – це міські пейзажі на листках формату А3. А якими фарбами малюєте? Можливо, там техніки? Акварелі. Муж зайнявся, так сказати. Не писанням картин после выхода на пенсию. Полтора года назад случилось с нами несчастье. Он перенес инсульт, и сейчас он не может ничего делать. Его картины я вынесла там показать художнику Пустыльнику, потому что они общаются с ним, он бывал на выставках. Работа его достаточно профессиональная. И не скажешь, что вот. Я аматор. Професіонал, але настоящий. Художник, от є такий ще Покосенко, теж реаніматор, реставратор. Це от одного поля ягоди, якщо можна так сказати, про художника. Обмін творчістю тривав близько години. Художники сподіваються, що зможуть зробити такі зустрічі регулярними. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.